У Лебедині, що неподалік школи, місцеві мешканці організували кузню. І ось уже 2 роки кують перемогу дружним колективом, допомагаючи нашим воякам таким необхідним обладнанням, як скоби, їжаки, лопати і кирки. Лебединська кузня працює вже майже 2 роки. Почалося все з печі на подвір'ї одного з її засновників – Миколи Волика. Для того, щоб допомогти односельцю, воїну Сергію Кувіті, який попросив про допомогу з металевими скобами, обладнали перше робоче місце. Сергій написав в групу, що хлопці, треба скоби. Коля йому відповів: у мене є станочок, я вам нагну хоч і 1000 штук, тільки треба арматура і круги. Бо спочатку ми зарізали болгаркою, ще кузні такої не було. В мене за станом здоров'я трошки цієї інформації, що війна почалась, трошки поганенько зробилось, потім через 2 дні попустило. Дзвоню до нього, кажу: арматури немає, є круги почати, штук 10. Ти сам робиш, а ти хочеш допомогти? Кажу: да. І так я тут опинився. Коли стало зрозуміло, що однією партією скоб справа не обмежиться, на подвір'ї звели шалаш. Окрім скоб, стали робити кирки, їжаки, буржуйки, лопати. Так це все й закрутилося. Ми зробили 300 скоб і почали не тільки скоби робити, а робити і сокири, і кирки, з ресор. Багато чого, буржуйки, все, що треба хлопцям, то й робимо. 30-річний Микола Волик – і керівник проєкту, і його менеджер, і відповідальний за зв'язки з громадськістю, і головний фандрейзер. Кошти на матеріал і на відправку теж шукає сам. І це ледь не найскладніше, ніж щоденна важка фізична праця. Наша робота починається тут не з кування. Наша робота починається з того, що ми шукаємо кошти для того, щоб закупити арматуру. Це початок нашої роботи. І от сьогодні ми доковуємо, а на завтра у нас вже арматури немає. Ми самі шукаємо і самі куємо. Тому іноді важче знайти кошти, чим насправді кувати. До речі, з гендерним балансом у Лебединській кузні зразкова ситуація. Половина працюючих – жінки. Швеї, продавчиня, юрист взяли в руки молотки, одягли рукавиці і кують перемогу на рівні з хлопцями. Прийшла по оголошенню, попробувала, важко було. Сумнівалася, що вийде, тому що кувати – це не просто. Нічого, навчилася. Тепер задоволенням. Вирішила приїхати, подивитися, попробувати допомагати нашим захисникам. І після того їздю регулярно. Ви сама Лебединська, так? Ні, Шполи. Майже кожного дня приїздить зі Шполи Олена Олійник. Спочатку було важко, зізнається, а згодом звикла. Гріє не лише вогонь від печі, але й думки. Нашим воїнам все-таки потрібна допомога і їхня і наша підтримка, щоб вони розуміли, знали, що вони там не одні, що вони можуть, що в них є надійний тил, на який вони можуть спиратися, як кажуть, що вони має в них основа. Так. Марина Медуха спочатку скептично ставилась до ситуації, коли її син Сашко, який має проблеми зі здоров'ям, став пропадати у кузні. А тепер, сміється син, попереду мене біжить у кузню, а в перервах між куванням ще й носки плете хлопцям. Допомагаємо хлопцям і хочемо, щоб їм ще тепленько було. У перерві вдома в'яжемо носки. Перемоги хочемо. Перемоги. Приклад шполянських жінок надихає і чоловіків. Руслан Бурківський – фаховий зварювальник. Вільний від основної роботи час проводить у кузні в Лебедині. Якраз із-за жінок я сюди приїхав, тому що мені, як чоловікові, стало стидно, що жінки виконують чоловічу роботу. Із-за цього я і перетелефонував до Миколи і запропонував свої послуги. Але так як я зварювальник за фахом, то я знайшов собі місце тут на кузні, тому що я тут максимально ефективний. Зварювальників не так багато в кузні. На стіні приміщення портрет загиблого Сергія Кувіти, з легкої руки якого і почалася робота, завдяки якій вдалося зберегти життя не одного воїна. Фактично щодня в кузню приходить допомагати і його батько Валентин Кувіта. Вищіша перемога наших воїнів над цими гадами. Щоб їх тут не було, і щоб хлопцям хоч чимось допомогти, щоб вони могли зробити собі ті криївки, ті все. Скоби – це якраз їм потрібні. Де скоб нема, тому хвилюю просто, бува, зносить і закидує хлопців.
За 2 роки ці неймовірні, звичайні українці зробили неможливе. Попри свої родини, основну роботу, щоденні турботи воєнного часу, їм вдалося суттєво допомогти нашій армії. І зважте, на волонтерських засадах. Скоп, ми зробили скоп 160 тисяч, буржуйок зварили 127, сокир зробили 7400, Олександр Губін робить, він вже 1000 сокир зробив, а 7000 – люди зносили сокири, і ми їх справляли, варили, набивали. Кирки – 13 тисяч, їжаки – 8 тисяч, триноги – ті, що на кашу варити, 1100. Саперні лопатки – 10 тисяч зробили, солдеповських теж люди зносили з усіх сел. Обичні лопати зносили, ми зарізали і робили маленькі саперні лопати. І 6700 штук молотків зварили. Наразі є велике замовлення від хлопців-вояків. Коштів бракує. Давайте разом допоможемо Лебединській кузні, а вони вже знають, що з цими грошима робити. Сконтактувати з кузнею можна через фейсбучну сторінку Миколи Волика або звертайтесь до нашої редакції. Допоможемо разом. І разом переможемо.